Прокладання кабелю в землі – 20 поширених помилок, або формула ідеального підземного введення в будинок. Всім привіт! Ви на каналі технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. І сьогодні ми пропонуємо вам відео про те, як без помилок і за всіма правилами виконати прокладання кабелю в землі. Це відео буде корисним і цікавим не лише професіоналам, а й для загального ознайомлення будь-якій людині. Тому я рекомендую вам переглянути наше сьогоднішнє відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Готові? Тоді поїхали. Під час монтажу електричного введення в будинок кожен із нас замислюється, яким чином краще це зробити – повітряним чи підземним способом. Монтаж повітряного проводу сіптом – це завжди у рази швидше і в кілька разів дешевше. Однак виникають ситуації, коли доцільніше завести кабель живлення в будинок саме під землею. По-перше, це надійніше, а по-друге, не псує фасад будівлі та зовнішній вигляд прилеглої території. Досить часто ці два способи поєднують. Спочатку на спеціальну трубостойку роблять введення з опори, а вже від цього розподільчого шафи кабель укладають у землю і заводять у будинок. Якщо опора знаходиться недалеко від будівлі, деякі проводять СІП безпосередньо на фасад. Але сьогодні ми зосередимося саме на підземному введенні. Давайте розглянемо, з якими труднощами ви можете зіткнутися під час укладання кабелю в землю. І особливу увагу приділимо поширеним помилкам при виконанні цієї роботи, які зрештою рано чи пізно призводять до виходу з ладу кабельної лінії. І давайте почнемо з питання, який кабель прокладати. Монтаж кабелю в землі можна виконати двома способами. Перший – без будь-якого захисту, використовуючи броньовані марки кабелю. І другий спосіб – у трубах або спеціальній гофрі. Спочатку розглянемо перший спосіб. Тут, як правило, використовується кабель із стрічковою бронею. Зовсім не обов'язково використовувати броню типу ABL-H, де йде суцільна литий захисна оболонка з алюмінію. Це можуть бути просто стрічки, які перекривають одна одну внахлист. Броня в цьому випадку захищає не стільки від зовнішнього впливу, наприклад, якщо хтось почав копати там, де це робити не можна, скільки від деформації та зусиль натягу при пученні ґрунту. І тут може бути перша помилка. Ні в якому разі не закопуйте в землю без захисту звичайні марки кабелю для домашньої проводки. Те саме стосується і проводу СІП. Його не можна прокладати в землю, навіть у трубах. Переріз кабелю обирайте відповідно до підключеного навантаження, але не менше 10 квадратних міліметрів для міді та 16 квадратних міліметрів для алюмінію. Нерідко на Ютубі можна зустріти ролики, де використовують мідні кабелі з жилами 6 і алюмінієві 10 квадратних міліметрів. Це пояснюють нібито невеликою кількістю електроприладів у будинку чи на дачі. За навантаженням вам цього можливо і вистачить, але щодо дотримання вимог мінімального перерізу пен-провідника у вас буде порушення. При однофазному живленні кабель має бути трижильним, при трифазному вводі – 5-жильним. Наступний етап – риття траншеї під кабель. Відстань і розміри. Обраний кабель слід акуратно укласти в траншею. Якого розміру вона має бути? Яких відстаней слід дотримуватися під час її копання? І тут може виникнути друга помилка. По-перше, цю траншею не можна копати впритул до фундаменту будинку. Необхідно витримати певну відстань – мінімум 60 см. Після укладання в землю кабель не повинен потрапляти на лінію дії сили фундаменту, спрямовану під 45 градусів від основи. Також потрібні нормовані відступи від рослин і дерев на вашій ділянці. Ось мінімальні габарити при підземному прокладанні кабелю від найближчих комунікацій, конструкцій і перешкод. Глибина залягання кабелю повинна становити 70 см. Врахуйте, це відстань від поверхні до верху самого кабелю. І не допустіть помилку номер 3. З урахуванням того, що під кабелем буде піщана подушка у 10-15 см, загальна глибина траншеї повинна бути не менше 900 мм. Не 0,8 метра, як багато хто рекомендує, а саме 90 см. І вже тим більше не 70. Ви скажете, звідки взагалі взялися всі ці цифри? Чому не можна просто закопати кабель у себе на подвір'ї на глибину штика лопати? Навіщо такі муки?
Ми ж робимо монтаж не в громадському місці, не на вулиці міста чи на будівництві, де їздитимуть великовантажні автомобілі. Найголовніша причина такої глибини залягання – забезпечити оптимальний температурний режим роботи кабелю. Проклавши його якомога ближче до поверхні землі, ви втратите основну перевагу підземної прокладки – це відсутність впливу температури навколишнього середовища та погодних умов. Верхні шари ґрунту прогріваються значно більше, та й волога після сильних дощів просто не досягне оболонки кабелю, якщо він у вас лежить на глибині 70 см, чого не скажеш про 30 чи 40. Другий момент такої глибини закладки – це тиск. Чим глибше лежить кабель, тим рівномірніше на нього розподіляється тиск зверху. Особливо це важливо при зовнішніх впливах – проїзд автомобіля по трасі кабельної лінії, якщо зверху поставили щось важке та інше. І наступна помилка номер 4. Якщо ваш ввід у будинок проходить від опори через дорогу, то тут закопувати кабель потрібно на ще більшу глибину – 1 метр. Далі мінімальна ширина траншеї розраховується за формулою діаметр кабелю плюс 100 мм з кожного боку для піщаної подушки. До речі, щоб така трудомістка робота з копання траншеї не була марною, деякі електрики додатково встановлюють у неї контур заземлення. Це можливо, але при цьому не забудьте про мінімальні відступи у 30 або 35 см. Але у випадку захисту кабелю трубою контур взагалі не є перешкодою, адже не обов'язково, щоб він мав форму трикутника чи квадрата. А якщо дозволяє геометрія ділянки та розташування вводу, цю ж траншею пристосовують для одночасного укладання ввідного кабелю на відеодомофон, вуличного освітлення, живлення автоматики відкатних воріт та для інших цілей. Наступний етап – підсипка траншей піском. І тут помилка номер 5. Нижній шар траншеї обов'язково засипається піском, не пропускайте цей етап. Інакше гострі камінці та інші сторонні елементи в ґрунті з часом пошкодять ізоляцію. Наступна помилка номер 6. Пісок обов'язково трамбується. Не можна укладати кабель на пухку основу. Що робити, якщо у вас немає піску і замовляти його не хочеться? У такому випадку просійте викопану землю. Фракція окремих елементів після просіювання повинна бути не більше 5 мм. А чи можна взагалі обійтися без цієї піщаної подушки або її аналога? Навіщо вона взагалі потрібна? Ні, не можна. Окрім захисту ізоляції від гострих предметів, вона виконує ще одну важливу роль. Шар піску під кабелем і над ним практично не піддається спучуванню. Він легко ущільнюється, завдяки чому не виникає просідання ґрунту в траншеї. Немає просідання, тобто немає порожнин, а саме порожнини призводять до локального перегріву кабелю. Виходить ситуація, коли в місці утворення неглибокої ями кабель нагрівається значно більше, ніж на цій же ділянці, але за кілька метрів далі. Через різницю температур кабель починає розтягуватися. При значних навантаженнях ПВХ-ізоляція тріскається і згодом через ці мікротріщини починає активно проникати волога. Ну і не варто забувати про дренажні властивості піску. Вода, навіть досягнувши глибини 70 см, пройде через пісок, не затримуючись біля самого кабелю. Правильне укладання кабелю. Сам кабель укладається в траншею змійкою. У сніпі зазначено, що кабелі в траншеях слід укладати із запасом у 1-2%. Цей запас якраз і забезпечується змійкою. Тільки не перестарайтеся з вигинами. І помилка номер 7. А ось робити запас у вигляді кілець не допускається. Навіщо взагалі потрібні ці зайві вигини? Як виявляється, зовсім не для аварійного ремонту. Якщо кабель укласти ідеально рівною прямою лінією, то температурні деформації, які супроводжуватимуть роботу кабельної лінії, рано чи пізно пошкодять ввод у будинок. І наступна помилка номер 8. До укладання і після укладання не забувайте про випробування ізоляції кабельних жил мегаометром. Якщо у вас немає такого приладу, потрібно запросити електровимірювальну лабораторію і обов'язково виконати таку перевірку. Зверху на укладений кабель знову насипається невеликий шар піску. Рухаємось далі. Укладання сигнальної стрічки або цегли. Для захисту від людини з лопатою, а також для позначення траси використовують сигнальну стрічку.
І наступна помилка номер 9. Не помиліться, сигнальна стрічка повинна бути укладена на відстані 250 мм від самого кабелю, а не від поверхні землі. Тобто під час розкопок ви спочатку повинні наткнутися лезом лопати на стрічку, але при цьому не дістати до оболонки кабелю. Під час механізованого риття траншеї після виявлення сигнальної стрічки дозволяється тільки ручна розробка ґрунту. Якщо у вас немає стрічки в домашніх умовах, наприклад на дачі, використовуйте будь-які підручні матеріали. Головне – покласти щось, що буде попереджати і буквально кричати «під мною кабель не копати». Також правилами рекомендується захищати кабель цеглою або азбестоцементними плитами. І наступна помилка номер 10. Цегла, якщо вона використовується, повинна виступати мінімум на 50 мм за межі оболонки кабелю в поперечному перерізі. До речі, те саме стосується і сигнальної стрічки, особливо якщо в одній траншеї одночасно прокладено кілька кабелів. І наступна помилка номер 11. Не можна просто так посередині покласти одну вузьку сигнальну стрічку. Вона повинна виступати за найкрайніший кабель у ряду. Не вистачає однієї? Використовуйте 2, 3 і так далі. Цеглу як захист слід використовувати, коли йдеться про введення від підстанції або ТП до багатоповерхового будинку, заводу чи будь-якого іншого великого об'єкта. І наступна можлива помилка номер 12. Силікатну або, так би мовити, дірчасту цеглу застосовувати забороняється. У приватному будівництві при підземному введенні в невеликий котедж так ускладнювати собі життя і збільшувати вартість ремонту укладанням червоної цегли ніхто не буде. Тому в такому випадку буде достатньо прокласти одну сигнальну стрічку. То що ж таке ідеально закопаний кабель? Після всіх вище зазначених робіт остаточно засипайте траншею землею. Підсумовуючи викладене, можна вивести формулу ідеально закопаного кабелю. Ось що у нас виходить. Глибина траншеї 900 мм, піщана подушка знизу від 100 до 150 мм, червона цегла, шар ґрунту від 200 до 250 мм без великофракційних порід, сигнальна стрічка і залишковий шар ґрунту. Кожен шар після укладання ущільнюється вручну або механічним способом. У підсумку ви отримуєте технологічно правильно і назавжди укладений кабель. Тепер давайте розберемося, як правильно виконати укладання кабелю в землі, у трубах. Все вище викладене стосується прокладання броньованих кабелів, однак через їхню високу вартість найчастіше застосовують метод укладання в землю звичних марок без будь-якої броні, ВВГ, НГ, АВВГ та їм подібних. Тут використовується захист у вигляді металевих, ПНД або двостінних гофрованих труб. В останніх можуть прокладатися як електричні кабелі, так і мережеві та телекомунікаційні. І тут виникає поширена помилка номер 13. Поліпропіленові та каналізаційні труби категорично заборонені, так само як і металокабель. Для силових кабелів 0,4 кВт використовують гофровану трубу червоного або чорного кольору, для слабкострумових мереж – синього. Така гофротруба за своїми властивостями значно краща за азбестові труби, які раніше широко використовувалися для прокладання кабельних ліній. Труби поділяються за ступенем опору до стиснення і здатні витримувати тиск у кілька сотень кілоньютон. Надягнувши спеціальні ущільнювальні гумки, відрізки таких гофротруб можна з'єднувати між собою муфтами. Коефіцієнт заповнення кабелю в трубі та гофрі має становити 1 до 4. Що це означає? І наступна помилка номер 14. Діаметр гофри або труби повинен бути таким, щоб кабель у ній займав не більше 40% усього простору. При цьому зверніть увагу, що не всі ПНД-труби однаково корисні для підземного прокладання кабельних ліній. Переважна більшість із них є трубами для холодного водопостачання з робочою температурою до 40 градусів Цельсія. А деякі кабелі в нормальних режимах при максимальних навантаженнях нагріваються до 90 градусів Цельсія. Щоправда, це стосується в першу чергу високовольтних кабельних ліній. Тому для вашого приватного будинку, в принципі, мало що змінюється, можете використовувати. У яких випадках ще використовують труби?
Наприклад, у тих, коли немає фізичної можливості виконати певні вимоги та норми мінімальних відстаней, під час прокладання в безпосередній близькості до дерев або крізь них зближення чи перетин із трубопроводами або іншими електромережами. У таких стіснених умовах допускається зменшення відстані, але з обов'язковим використанням труб. Вони захищають від механічних впливів, ударів, від блукаючих струмів, агресивних ґрунтів і від гризунів. При великій протяжності траси десятки метрів затягувати кабель у трубу найкраще спеціальною протяжкою з кабельним чохлом. А щоб цю протяжку засунути всередину, скористайтеся пилососом і міцною мотузкою. Мотузка буде легше затягуватися, якщо на її кінець прикріпити шматок корка або целофановий пакет. Наступна помилка номер 15. Під час з'єднання металевих відрізків труби ні в якому разі не використовуйте зварювання, якщо кабель вже протягнутий всередину. У цьому випадку краще використовувати різьбові з'єднання або затягувати кабель у спочатку прямий відрізок, а потім вигинати його трубогибом. Наступне важливе питання – як завести кабель із землі в будинок? І тут можлива помилка номер 16. По-перше, не прокладайте кабель під фундаментом. З часом фундамент може дати усадку і передавити вам як ПНД-трубу, так і сам кабель, тому доведеться свердлити або стіну, або фундамент. Наступна помилка номер 17. Робити отвір під 90 градусів у будинок для введення кабелю також не варто. Радіус вигину кабелю має бути плавним і аж ніяк не під прямим кутом. Кабель, зігнутий таким чином, особливо броньований, буде різати сам себе. Оптимальний радіус повороту залежить від діаметра самого кабелю. Ось рекомендовані значення, які ви можете побачити. Щоб досягти безпечного кута введення, у фундаменті свердліть по діагоналі вгору. У самому фундаменті обов'язково закладайте прохідну гільзу. І тут можлива помилка номер 18. Гільзу обов'язково використовуйте металеву, ніякого каналізаційного пластику чи гофри. Гільза повинна бути з товстостінного металу 3-5 мм і більше. Її внутрішню фаску обробіть, щоб краї труби не врізалися в кабель. Також має бути захищений вихід кабелю з-під землі на опору або трубу-стійку там, де у вас встановлений водний щит. Наступна помилка номер 19 – захисну трубу краще не заводити безпосередньо в шафу. Зробіть цей перехід через гофру. Опора так чи інакше буде рухатися, і ці вібрації вплинуть на місця жорсткого стику. І нарешті, остання у нашому списку помилка номер 20. Не забувайте заземлювати броньовану стрічку. Ну і наостанок загерметизуйте місце виходу кабелю з ПНД-труб, якщо воно знаходиться на вулиці, а також прохідний отвір у фундаменті або стіні будинку. Існують навіть спеціальні заводські ущільнювачі. Річ цікава й універсальна. Вона одночасно розрахована як на мінімальні, так і на великі діаметри кабелю. Ось і вся, сподіваюся, корисна для вас інформація на тему, як правильно за правилами ідеально прокласти кабель у землі. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити лайк і поділитися нашим відео зі своїми знайомими, друзями та в соціальних мережах. Залишайтеся підписником нашого каналу, ставайте підписником нашого каналу. На нашому каналі не буде нудно, на нашому каналі буде цікаво. Усього найкращого.